На вулиці Дударенка у Димитрові переважно мешкають люди пенсійного та передпенсійного віку. Молоді тут майже не залишилося. Тому і проблеми комунального характеру людям вирішити досить складно. У Юрія Мігаля, який звернувся до нашої телекомпанії, тут живе теща. Старенька 80-річна жінка, ветеран війни та праці. А проблема, з якою ось уже більше 3 років не може впоратися бабуся, як і її сусіди, для Димитрова нерідкісна. Це постійні пориви водогону. Вода тече по вулиці, утворюючи струмочки, які потім перетворюються у маленькі озерці. Вода поворачує тут в переулок, там вона розливається, там літом камиші, жаби, птички, природа. Чоловік бідкається, куди тільки не звертався. І до міської влади, і до працівників Димитрівського управління водоканалізаційного господарства. Все марно. Об'ясняють нам в мерії, на частний сектор ні копійки не виділяється з горбюджету. В водоканалі пісня звісна. Денег нету, труб нету. Собирайте, ищите, старайтесь своїми силами. У мерії кажуть, міськводоканал не підпорядковується місцевій владі, бо є структурним підрозділом компанії «Вода Донбасу». І тільки з області можуть виділити матеріали на проведення тих чи інших робіт. До речі, нас запевнили, у планах компанії заміна водогону по вулиці Дударенка передбачена. Є у нас і заявки на це, на всю на вулицю. Іменно на Дударенка, там ще некоторі вулиці, там Володарського обращення теж компанію просила, щоб там поміняти труби. Поки на даному етапі ми тільки ставимо хомути. Коли ж останнього разу на вулиці ставили черговий хомут, якимось чином пошкодили ввід до бабусиного будинку. Кілька днів жінка взагалі мешкає без води. Комунальники свою помилку визнають. Обіцяли негайно розібратися. Труба стара теж, звісно. Видно, зацепили її трубу і повредили, повреження частної. Ну, в цьому плані ми відновлюємо врізки. А когда ей ждать? Она уже несколько дней без воды. Ну, несколько дней. Ну, и до конца недели, вот этой недели будет. Водночас комунальники пропонують, якщо мешканці не бажають довго очікувати на надходження матеріалів з області, у них завжди є альтернатива. Якщо є можливість, щоб люди допомогли купити, приобрести трубу за їх счет, а ми замінимо цей трубопровод. Якщо міняти трубу по всій вулиці, буде потрібно близько кілометра. Натомість комунальники просять хоча б 90 метрів, аби замінити найбільш проблемну ділянку. Також Дмитро Казарінов пояснив, по цій вулиці проходять 2 водогони. Один давно не працює, іншому – років 20. Тому єдине, що зараз робитимуть – замінять розводку до водогону, а потім будуть чекати або допомоги з області, або ініціативи жителів.